Землю з молотка. У Черкасах відбудеться черговий земельний аукціон. Цього разу продаватимуть право оренди на земельну ділянку промислового призначення. За площу більш як 17 тисяч квадратних метрів проситимуть 56 тисяч гривень. Однак власником стане той, хто заплатить більше, адже під час аукціону кожен крок становитиме 10% від стартової ціни. Адреса ділянки – вулиця Сурікова, 13/1. Заявки на участь у аукціоні приймають у міськвиконкомі до 11 жовтня. І детальніше про продаж черкаської землі за аукціоном ми поговоримо із Мариною Геращенко, директором департаменту містобудування Черкаської міської ради. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Марино, і перше запитання. Незабаром у Черкасах відбудеться черговий земельний аукціон. Розкажіть, будь ласка, яку земельну ділянку будете продавати цього разу? Вже, мабуть, проведення земельних аукціонів стало доброю традицією в місті Черкаси. На цей раз ми виставляємо на продаж право оренди земельної ділянки промислового призначення. Це у нас трапляється вперше. Площа земельної ділянки доволі велика, це 17 тисяч квадратних метрів. Призначені її для розташування саме будівель промислового призначення. І кому ж буде найвигідніше купувати цю земельну ділянку? Цю земельну ділянку найвигідніше буде, звичайно, купувати тим підприємцям, які займаються саме виробництвом. Тобто, якщо до цього переважна кількість земель у нас виносилась з призначенням як землі комерційного використання, то тепер є можливість у підприємців, які саме виробляють продукцію, теж отримати земельну ділянку в оренду і розширити своє виробництво або, можливо, створити якесь нове. Відповідно, робочі місця. Тобто це така масштабна ділянка? Так, да, це масштабна земельна ділянка. Аукціон у нас передбачений на 17 жовтня, плануємо його провести. Стартова ціна земельної ділянки, точніше право оренди цієї земельної ділянки, становить 56 тисяч гривень. Невелика ціна, я вважаю, і ми очікуємо, що це зацікавить наших виробників саме. Тому зараз активно, скажімо так, проводимо роз'яснювальну роботу і чекаємо на заявки. Розкажіть, будь ласка, коли останній термін подання заявки і чи багато вже бажаючих? Останній термін подання заявок на цей аукціон – 11 жовтня. Зараз активно підприємці цікавляться цією земельною ділянкою. Можна ознайомитися з технічним паспортом на неї у нас в департаменті. Ну і не прогавити 11 число, щоб встигнути прийняти участь в цьому аукціоні. І останнє запитання. Розкажіть, будь ласка, скільки місту вдалося заробити на земельних аукціонах і що цього року ще плануєте проводити? Спочатку цього року у нас було проведено кілька аукціонів. Заробили ми на сьогоднішній день близько 400 тисяч гривень в міський бюджет. І до кінця року ми ще плануємо кілька аукціонів провести. Це будуть земельні ділянки під розташування зупиничних комплексів, буде ділянка під розташування адміністративної будівлі. Ну і далі подивимося, що ми ще встигнемо в цьому році. Планів багато. Зрозуміло. Дякую, пані Марино, що завітали до нас у студію. Бувайте. Дякую. Нагадаю, сьогодні гостем студії «Віка новин» була Марина Геращенко, директор департаменту містобудування Черкаської міської ради.